Стреляем. Так, криміналісти відстрілюють набої та зброю в спеціальному гідравлічному кулевловлювачі. Мета – дістати з нього кулю, на якій вже відображені нарізи стволу цієї гвинтівки. Дана гвинтівка була вилучена слідчими при огляді місця події, направлена нам на дослідження балістичне. По ній буде вирішуватися питання, чи є вона вогнепальною зброєю, чи є вона мисливською. Після проведення експертизи пулі та гільзи, з яких з неї були відстріляні, будуть перевірені за балістичним обліком, чи скоїлись з неї злочини. Після гвинтівку передадуть слідчому, потім до служби озброєння. В результаті суддя вирішуватиме її подальшу долю. А в цьому кабінеті відбуваються інші процедури. Зараз ми проводимо дослідження ідентифікаційне стріляної гільзи. Вивчаємо сліди, які на ній відобразилися, і будемо порівнювати ці сліди зі слідами, які експериментально отримані зі зброєю, яка надана на дослідження. Десь так з перших днів березня у нас значно побільшало роботи, оскільки більше почали вилучати зброї, патронів, холодної зброї, вогнепальної зброї. Якщо так порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то десь патронів вилучається рази в 4 більше, зброя рази в 3 більше. Є з чим працювати. І така тенденція йде, що вилучається зараз більше промислової зброї, оскільки в тому році більше вилучалося саморобне та перероблене. Правоохоронці різних відомств вилучають у громадян різні типи зброї, набої до неї тощо. Вилучене сюди приносять поліцейські, ДБР, Генеральна прокуратура та представники Управління Служби безпеки України. Якщо брати період з 1 березня до сьогодні, то промислової зброї 79 одиниць, досліджено вже, переробленої 23 одиниці і саморобної 3 одиниці. Дослідження зброї в середньому триває 2 дні, говорять експерти. Це залежить від питань, які цікавлять слідчого, слідів, залишених на гільзах, а також від конструкції зброї. Чи має вона переробку, чи ні, розповідає Володимир Коваль. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.